Вітаю вас в ефірі Суспільного мовлення. Юа Буковина, вечірній випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. У Чернівцях підтвердили перший випадок зараження коронавірусом в Україні. Інфікований 38-річний чоловік перебуває в окремому боксі в інфекційному відділенні обласної клінічної лікарні. Його стан стабільний. Чоловік, у якого виявили коронавірус, разом з дружиною подорожував Італією. На в'їзді в Україну йому виміряли температуру. Симптоми захворювання у нього з'явилися за 2 дні після приїзду, 28 лютого. Про це під час брифінгу сказав заступник голови МОЗу Віктор Ляшко. Вчора я вам говорив, що в нас було 4 випадки з підозрою. Сьогодні ця підозра підтвердила однієї людини. Всі матеріали і зразки додатково передані до вірусологічної лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я. Але випадок зареєстрований в Україні, ми розпочали працювати з контактними особами, з якими контактувала ця людина. Сьогодні розпочали лабораторне обстеження тих, хто контактував з чоловіком. В його дружини немає симптомів хвороби, перебуває вдома. Жінку перевіряють на коронавірус, результати надійдуть через 2 дні, каже виконувачка обов'язків керівника обласного лабораторного центру Наталія Губко. Здійснили самоізоляцію за наданими їм рекомендаціями. За медичною допомогою зверталися, попередньо консультувавшись по телефону. Госпіталізація здійснювалася каретою екстреної медичної допомоги. Близький контакт – одна особа, це дружина, яка подорожувала разом і разом прибула, і разом перебувала аж до моменту госпіталізації. І яка зараз знаходиться в самоізоляції. Приблизно 20 людей прийшли під під'їзд одного з будинків у Чернівцях. Вони вимагають ізолювати дружину інфікованого коронавірусом буковинця. З нами на прямому зв'язку перебуває наша кореспондентка Алла Подлєсна. Отже, Алло, яка ситуація наразі біля цього будинку? Вітаю, Лілю. Справді, зараз перебуваю під одним із під'їздів будинку у Чернівцях. Тут приблизно 30 людей, це мешканці цього будинку, вимагають ізолювати дружину, чоловіка, в якого виявили коронавірус. Зараз тут працюють 13 поліцейських, які забезпечують порядок на цій ділянці, про це сказав поліцейський Олександр Кушнір. Попередньо ми поспілкувалися із мешканцями цього будинку, власне, про їхні вимоги і те, чому вони вийшли зараз сюди. І жителька Галина Свідерська нам у коментарі сказала, що їхні сусіди буквально тиждень тому подорожували Італією, після чого чоловіка цієї сім'ї госпіталізували, і ось сьогодні у нього підтвердили коронавірус. Попри те, що зараз його дружина не має жодних симптомів цієї хвороби, вона перебуває на самоізоляції. Як повідомляли на брифінгу в Чернівецькій облдержадміністрації, сьогодні вона не виходить з дому і за нею доглядають лікарі. Її не ізолювали через те, що в неї немає зараз жодних симптомів, попри те, в неї взяли аналізи щодо перевірки в неї коронавірусу, і результати будуть відомі за 2 дні. Про це сказала Наталія Губко. Зараз приїхала швидка допомога, і у людей їхню температуру і можливі ознаки захворювання. Власне, про що ще говорили жителі, що влада їх не почула і не дезінфікували під'їзди в цьому будинку, а також не ізолювали жінку. І їхня вимога саме в тому, аби її госпіталізували, як і чоловіка, оскільки вони вважають, що жінка може виходити на вулицю, спілкуватися з іншими людьми і вбачають в цьому небезпеку зараження. Як нам стало відомо із джерел в обласній державній адміністрації, жінку планують госпіталізувати у випадку, якщо вона погодиться. Наразі ж людям виміряють температуру, вони спілкуються з представниками міської влади, міським головою, секретаркою виконкому, і ми залишаємось на місці і стежимо за ситуацією в суді. Дякую, Алло. А ми продовжуємо. У Чернівцях наразі не оголошують карантин. Школи та садочки працюватимуть у звичайному режимі. Водночас у місті почали дезінфекцію тролейбусів. Відзавтра дезінфікуватимуть також і маршрутки. Про те, як у Чернівцях запобігають поширення вірусу, дивіться далі. На дверях однієї з аптек в центральній частині міста оголошення, що масок немає. Фармацевтка Оксана Блєда каже, маски закінчилися приблизно 2 тижні тому. Наскільки я знаю, маски – це китайський виробник, але на даний момент на оптових фірмах, з якими ми працюємо, масок, на жаль, немає. Скільки людей у вас було, що запитували, чи є маски? Ну, людей 5. Скажімо, такого ажіотажу вже немає. Ну, такого сильно. Або люди самостійно якось це роблять, або не знаю.
Ми запитали, чи є маски та респіратори в 9 аптеках. Ніде не було. Ми не можемо замовити, тому що їх немає на постачальниках. Закінчились десь 2 неділі тому, може й більше. Скільки вартує респіратор? Не можу сказати, бо немає його. Може вартість його за 2 неділі, за неділю чи збільшилась, чи зменшилась. Черг в одному з чернівецьких супермаркетів протягом дня не було, каже продавець Вадим Манюк. Водночас протягом останнього тижня кількість покупців зросла. Кількість клієнтів збільшилась. Взагалі кількість покупок, всього. Ну, зазвичай купляють більш щось з овочів, фруктів насправді, щоб захистити себе. Часто купляють яблука, банани, цитрусові насправді, бо це вітамін С, який потрібен. Тому, да, і молочні продукти. Міський голова Олексій Каспрук каже, карантин не вводять, завтра школи та садочки працюватимуть у звичайному режимі. Водночас він закликав не пускати дітей до школи та садочки при ознаках ГРВІ. Якщо ви дуже себе погано почуваєте, звертайтеся в швидку, є відповідні бригади швидкої допомоги, які оснащені засобами захисту лікарів, вони приїдуть і зроблять все, що необхідно. Не треба самостійно, тим більше громадським транспортом, добиратися до лікарень. У Чернівецькому тролейбусному управлінні дезінфікують тролейбуси, які повертаються з маршрутів. За словами начальника дільниці техобслуговування тролейбусного управління Івана Зайчука, мити та обробляти дезінфектором їх будуть щодня. Мийний прибиральний комплекс, де ми зараз стоїмо біля нього, працює цілодобово. Тобто перша, друга зміна, весь транспорт проходить обробку. Мийку в салонах, прибирання в салонах, мийка ззовні тролейбуса, дезінфекція в салонах. Після цього, коли ми проводимо грубу дезінфекцію тут, на мийному прибиральному комплексі, далі в цеху є людина, яка протирає поручні сидінь, тобто доводить вже до виїзду. Нагадаємо, на пунктах пропуску Порубне та Мамалига міряють температуру тим, хто має ознаки ГРВІ. Також це роблять на залізничному вокзалі. Людей з високою температурою ізолюють до приїзду швидкої. У Міністерстві охорони здоров'я України підготували поради, як уберегтися від інфікування коронавірусом. Пропонуємо переглянути його. Як знизити ризик інфікування новим типом коронавірусу? Уникайте контакту з людьми, у яких є ознаки температури та кашель. Правильно використовуйте медичні маски і засоби індивідуального захисту, особливо у медичних закладах. Мийте руки з водою і милом або дезінфікуйте засобом на основі спирту. Уникайте контакту із продуктами тваринництва, свійськими чи дикими тваринами, щоб запобігти передачі вірусу від них. Після контакту ретельно мийте руки. А під час приготування ретельно обробляйте м'ясні продукти. Будьте здорові! У Чернівцях суми у лютневих платіжках за тепло знизять на 15%. Відтак, загальна вартість перерахунку для міста складе понад 6 мільйонів гривень. Про це у коментарі Суспільному сказав директор комунального підприємства «Чернівці-Теплокомуненерго» Олександр Меленчук. За його словами, раніше перерахунок платіжок зробили за грудень та січень. Тут дірка зросла в 36 мільйонів гривень. І це в основному кошти не підприємства, а кошти НАК «Нафтогаз України», кошти ПАТ «Чернівцігаз», газотранспортної мережі. Ми маємо придбати там в лютому або до 10 березня, як прописано, на цілий березень. Ну, коли така дірка, коли ми робимо ці перерахунки, то в нас є ці кошти, у нас їх немає. Олександр Меленчук каже, будуть розробляти двоставковий, наближений до економічно обґрунтованого тариф та затвердити його на виконкомі. Для збереження колективу, не колективу, підприємства, для того, щоб ми могли відпрацювати і наступний опалювальний сезон, бо з такими речами опалювального сезону в наступному році може і не бути, тому що ми з цими перерахунками не наберемо 90%, ми не придбаємо газ в наступному опалювальному періоді наперед. Нагадаємо, 3 лютого стало відомо, що в Чернівцях перерахують тариф на тепло. У січні його мали знизити майже на 5%, у грудні – на 10%. Компенсувати витрати мали з міського бюджету, бо підприємство збиткове. Про це сказав міський голова Олексій Каспрук. Платіжки перераховували, бо у грудні минулого року Кабмін оприлюднив постанову, яка дозволила теплопостачальникам переглянути платіжки у вигляді зниження ціни на газ.
У Чернівцях презентували урядову програму «Доступні кредити» під 5-7-9%. Програма запрацювала минулого місяця. За словами директора департаменту регіонального розвитку облдержадміністрації Віктора Подорожнього, за цей час кредит оформили 10 буковинців. Про умови кредитування дивіться далі. Ірина Дудут з півроку тому стала приватною підприємницею. Вона продає біодобавки. Каже, спробує отримати кредит за урядовою програмою. Мені дуже сподобалася ідея, що держава буде підтримувати малих підприємців. Якщо банк піде на зустріч, чому ні? В Західній Україні у нас регіональний центр обслуговування такий є тільки тут, у Чернівцях. А рядом біля нас є ще Тернопіль, є Івано-Франківський, Хмельницький, недалеко. Да? Тому тут, кажеться, можна робити бізнес не тільки локально. Умови програми «Доступні кредити» під 5-7-9% різняться для підприємців з досвідом роботи до року та з понадрічним досвідом. З держбюджету на програму виділили 2 мільярди гривень, каже консультант офісу програми Олександр Бабій. 1,5 мільярда гривень – це, власне, фонд для покриття різниці в відсотків між 5-7-9 і тою ставкою, яка є фактично у банку. А 500 мільйонів гривень – це фонд гарантування. Це для тих підприємців, уже і початківців, і діючих, які не мають достатнього обсягу ліквідної застави. Від програми вимога для існуючих підприємств, вона тільки одна. Протягом останніх 4 кварталів ваше підприємство повинно бути прибутковим. Відсоток кредитування залежить від масштабу бізнесу. Для отримання кредиту потрібен бізнес-план та звіт про прибутковість, каже заступник директора Чернівецької філії Укргазбанку Віктор Мещеров. Державна програма передбачає кредитування на 5 років з можливістю встановлення пільгового періоду кредитування, а також банк пропонує індивідуальний графік погашення. Внесок підприємців в проект, на який беруть кредит, складає від 20 до 30%. В обласному центрі зайнятості можна отримати консультації з написання бізнес-плану, сказала його керівниця Любов Кожелянко. Оформити кредит можна у відділенні Приватбанку, Ощадбанку, Укрексімбанку, Укргазбанку та Кредобанку. Христина Тимофійчук, Сергій Льоткін, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Наразі це вся інформація. З вами прощаюся. Бережіть себе та своїх рідних. Залишайтеся Суспільним.